Сума завданих лісовому господарству збитків становить 49 тисяч гривень. За фактом скоєного правопорушення відкрито кримінальне провадження, ведеться досудове розслідування. Ще один випадок незаконного спилювання дерев зафіксували днями у цьому ж районі. Громадянин спиляв акацію діаметром у 24 сантиметри. На порушника склали адміністративний протокол. Він сплатив штраф у розмірі 510 гривень та відшкодував 2821 гривню. Оперативну ситуацію із несанкціонованим вирубуванням дерев у Запорізькій області прокоментував начальник відділу Державної екологічної інспекції Олександр Деревинський. Кам'янка-Дніпровський район, він взагалі є аграрний район, як ми всі знаємо, там багато дуже тепличних господарств, а всі тепличні господарства опалюються практично деревиною. Тому там чорні лісоруби постійно вирубують лісосмуги і їх там постійно ловлять. З метою посилення контролю за лісомисливським сектором працівники державних лісівних господарств разом із правоохоронцями та екоінспекторами організовують спільні рейди, повідомив Олександр Деревинський. Буквально в тому місяці були затримання Новоніколаївський район, Вільнянський район. Приїжджають люди з інших областей, а саме з Дніпропетровської області на територію нашої області для вирубки дерев. Там були складені протоколи на осіб, були затримані спільно з працівниками поліції, затримано осіб, були складені адмінпротоколи, матеріали передавалися в слідчі органи для притягнення осіб до кримінальної відповідальності, так як сума збитків була значною. Якою? Більше 21 тисячі гривень. За один раз? За один раз. Сума штрафу не залежить від породи дерева. Сума збитку складає, залежить від кількості та діаметрів спилених дерев.